Добрий день, дорогі мої друзі. Ви на каналі у Світлани. Хлопчик, зроби тихіше. Який слухняний хлопчик. Який спасибо, сина. Класний пусть хлопчик. В середине, ой, что-то захрустело. Тихіше зроби. Съел я. Папа, я пирожки испек. Віталік уже виїхав, спасибо, з Ігором сына. Їдуть. Нікіт, Данечка, зроби тихіш. Так воно кричить на всю голову. Перехваліла, правда? Уже все. Дві, які ми схожі є. А, тебе не знімає? Нема настроєння у Дані. Іде Віталік з Ігорем до сестри. По дорозі заїдуть. Вона помідори закриває. Кажу, ну що ти себе нагружаєш? Сама фора, хворіє так. Не хоче сьогодні, щоб його знімала бабушка Свята. Нема настрою. То, може, з пустого порожнього не будемо говорити, так? Да? Просто, зайчичок, просто поляжемо. Ну, то не лягай, а я ляжу. Я ламаю спагетті. Китайські спагетті в мене 5 штук. Голосно не говори, Нікіта, бо Даня спить. Скоро-скоро вже Данечка, скоро-скоро вже Ігор Михайловичем приїде. Даня буде ревти, як ти його доїсиш. Оту вату. Чи ти не будеш доїдати цю? Не будеш. Ти любиш? Тортик добрий? Так. Да. Значить, мама добро спекла торта. А баба намазала. Добрий день всім. Куди ти собираєшся? Роботу. Сонечко. Носочки, так? Да? А то чорний не мозки, а самий лучший, чим. Чорний не мозки, а самий лучший носочки. Ти знов футболку передіваєш? Оригінал, так? Да? Нічого собі. Таня Брановська. Може, там просто треба Барановська написати. Хватить песимізму, оптимізму. В саду гуляла, квіти збирала. В саду гуляла, квіти збирала. Кого любила, причарувала. В саду гуляла, квіти збирала. Кого любила, причарувала. Не до того, чесно. Ну, оптимізм, то буде оптимізм. Вон зараз будуть милиці, вже вони вірять в машині. Іра щось там робить, не знаю. Кондиціонер, фреон заливає чи що, не знаю, машину. Ладить, щось не робив. Робив, потім не робив. Водоумиватель, умиватель, спеціально цю рідину заливає, а зараз приїде. І буду на милицях. Танцювати, будемо танцювати. За роботу не будемо братись. Ні. Віталік уже в сестри. Сестра там уже стола накрила, дзвонила. Ой, Боже, Боже, тільки забота. Кажу, гляді себе, лягай, віддихай. Що ти? Стояно на ногах. Так що. Коротше, зустрінемося. Данечка зустрічає дідушку з Ігорем. Ти довольний, сонечко? Да. Дивись осторожно, я дуже боюся. Ти куди? Ось, зараз мені Віталік відрегулює. Ну чіпай, зайчик, чому тобі не треба? Я ж так ходу і роблю. Одрегулюємо зараз. Де вони там? Воно Ігор стоїть дві. Де? Ну, красавчик. Дивись. Дивись, я тебе держу. Ну, да, стоїть там. Ну, гукай.
Ну кай. Ти стисняєш? Ти стисняєш? Ні. Ну як вам без мами жилося, хлопці? Я спускаюсь. Балдежно чи ні? Я спускатися. Куди спускатися? Подожди, хай дід прийде, мені всі костилі відрегулює. Ні. А чого ви нічого не забираєте? Скоро вийду. Дід мені построїть ноги. Дід ноги наладить, да вийду. Нікіта кричить, коли? Ну, завжди сигарети. Знову куру, мама, знову. Привіт, зайчик. А? Не чую. Що куриш? Ну, яка любов. То він же сам десь побіг. Вийшов. А цьольки, цьольки. Такі радий, дуже любить дідов. Ось так, мона з діда що хоче робити. Ой, божечко, привіт. Привіт. Ти скучав за бабою? Да? За бабою, а мо за дідом. Ой. Заскучали за мною? Да. І що? Все, мій бабочко, ти скучав за бабочку. Як там без мене, зайчики? Ну, погано. Чого? Нема. А може спокійно? Да. Нема кому загадувати роботи робити, да? О, бач, як ти. Ой, Віталіон, як мені боліть з поясниці і ножичка. Так. Наверно, думаю, нехай болить, менше лазить буде. О, давай, мене ж рост хороший. 1,67 м, да, я Віталіон. Ти не знаєш, скільки я? Ну, я раніше був. На сен, забирай. Подожди, ти я ще ж це... Льонько, тако, типу... Мені по що воно? А, я не одрив... Як же? Воно сунеться. Ні, то воно правильно, воно не зафіксировано. Я не знаю, як є носить. От так, щоб, до, щоб, упер... ну, щоб ровно стоять, не згибатися. Слухай, а локоть не должен отак рука буде згинатися? Ні. Що ні? Ні, треба напряму руку. Щоб прямо була? Так. Да. Давай вище чуть. Я вірю. Головне, щоб не побив Данечка. Що там пальчика ж порізав, да каже, щоб ти йому цьомав. Поки Віталіончик ногу вилічим, то ще й машину прийдеться продати. Ого, ого-го. Ого, водичка вам дідушка привіз. Ну, забирай, да, так вставляй. Водичку ми. Під дом став, да. Да, я цьомаю. Давай же я цьомаю. А що ти зробив? То ми замотаємо зараз, поїдемо в хатку. Де, покажи Вавочку. Ти ж ножиком порізав так. Да. Дякую тобі, моя дорога сестричко. Сама не дуже, скільки мені. Всього, Боже мій, наробила. Скільки роботи, скільки труда. Сьогодні закривала помідори. Ну, гірки. Ай-яй-яй. Скільки. Зараз все повиставляємо. Капусту. У мене і Русичка дуже любить. Це вже рада буде. Капусту дуже. У мене вона ніколи не росте. А це чого м'яч тебе тут? Хто це кинув? Ні, то там дно може вірватися. Нікіта не має. До дно вірветься.
Нічого тут страшного нема. Хай так і буде, а не можна ту сідушку положити. Зараз впаде ящичок. Ще тепленькі. Скільки труда. Помощники. Поки сюди, бо Віталій хоче зараз переїхати, щоб не побити. То ящичок, може і того ящика переставляй сюди. Що таке знов? Упав? Ну, гірки ж у хату, ну. Ти накрий їх. Сталася сирена, ця війна, це все. Я сьогодні вже буду закінчувати своє відео, яке в мене вже є, таке є, вибачайте. Начого нічого немає. Буду на костелях. Та-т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 а. Віталік сумки носить із Данечкою. Дорога моя сестричка, я тобі дякую. Дякую дуже тобі за такий труд великий. За гостинці. Казала, не треба. Ой, хіба мене хтось слухає? Мене ж ніхто не слухає. Це Ігор дзвонить, а я не бачу через цю. Ну, хай Бог здоров'ячко тобі дає. Нехай тебе зцілить. Хай береже Бог. Всіх людей, всіх наших рідних, нашу родину. Кадо зустрічі всім.